Дон Горський – людина, яка з'їла 35 тисяч бігмаків. Під час створення відео про фільм Super Size Me, чи подвійна порція в українському перекладі, і брехню в ньому, ми наштовхнулися на ще одну дивовижну історію. Однак у тому відео вона здавалася недоречною, тому команда вирішила зробити ще одне окреме відео про життя і пристрасть Дона Горські. У світі, де культ здорового харчування змінюється на нові дієтичні тренди щороку, існує людина, яка понад півсторіччя живе за власними правилами. І ці правила починаються і закінчуються бігмаком. Його звати Дон Горський, і це, мабуть, найвідданіший клієнт Макдональдсу за всю історію мережі. У травні 1972 року 19-річний юнак із невеликого міста Фонд-дю-Лак у штаті Вісконсин і не здогадувався, що звичайний обід змінить усе його життя. Дон працював у гольф-клубі, мріяв про власний автомобіль і, як більшість підлітків, любив ситну їжу. Проте був один нюанс – він ніколи не куштував бігмака, хоча цей бургер уже кілька років був у меню Макдональдсу. Після розмови з клієнтом клубу, який щиро здивувався такій прогалині в його кулінарному досвіді, Дон вирішив це виправити. Після довгоочікуваної купівлі автомобіля він майже одразу заїхав до Макдональдсу. І цей день став початком рекорду, який триває досі. Перший бігмак справив на нього таке сильне враження, що Дон замовив іще, а потім іще. За один день він з'їв 9 бургерів і зрозумів, що міг би харчуватися ними все життя. Ідея харчуватися все життя тим самим для більшості людей звучить як жарт, жахіття чи виклик здоровому глузду. Та для Горські це стало зручною системою. Він не витрачав часу на приготування їжі, не міркував, що обрати на обід або вечерю, і завжди знав, який саме смак отримає. З часом поїздки до Макдональдсу перетворилися на справжній ритуал. Дон почав зберігати коробки від бургерів і чеки не для слави чи доказів, а для себе. Спочатку вони захопили багажник автомобіля, а згодом і горище будинку. У перший місяць після знайомства з бігмаком він з'їв понад 260 бургерів, у середньому понад 8 на день. З плином років темп знизився, тож нині Дон зазвичай обмежується 2 бургерами щодня. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. За понад 50 років у житті Горські було лише кілька днів, коли він не їв бігмака. Причини завжди були винятковими. Далекі поїздки без ресторанів, мережі Макдональдс, сильні снігопади чи смерть матері. Після одного з таких випадків Дон почав зберігати запас бургерів у холодильнику на чорний день. Загалом таких днів назбиралося менше 10. Уся решта життя – це стабільна присутність знайомої коробки з жовтим логотипом. Зрештою, історія Дона стала такою відомою, що її зафіксували у книзі рекордів Гіннеса. 1999 року він з'їв 15-тисячний бігмак, а 2025 року кількість перевищила 35 тисяч. Попри це, сам Горський не вважає рекорди головними у своїй історії. Для нього важливіше задоволення від їжі і відчуття стабільності. Він відверто каже, що не радить нікому повторювати свого шляху, адже визнає, йому просто пощастило з обміном речовин. Найдивовижніше в цій історії – це стан Донового здоров'я. Попри десятиріччя фастфуду, лікарі не виявили у нього критичних проблем. Рівень холестерину в нормі, тиск стабільний, а зайвої ваги майже немає. Сам Горський пояснює це просто. Активний спосіб життя і щоденні прогулянки на десятки кілометрів. Цей бургер супроводжував Дона не лише у повсякденності, а й у найважливіші миті життя. Саме на паркувальному майданчикові Макдональдсу він зробив пропозицію своїй майбутній дружині. Вона давно змирилася з його дієтою і жартує, що кухонна плита в домі – це радше елемент декору. Подружжя прожило разом півсторіччя, виховали сина і дочекалися онуків. І упродовж усього цього часу бігмак залишався незмінною частиною життя Горські. Дон не планує зупинятися, він не ставить нових цілей і не женеться за числами. Його історія не про їжу, а про дивовижну людську сталість, звичку і комфорт у простих речах. За словами самого Горські, в ідеальному фіналі хтось із рідних принесе йому бігмак навіть у останні хвилини на цьому світі і допоможе остаточно підрахувати число бургерів, які стали для нього не просто їжею, а символом усього життя.